Хмельницькому стартував набір у нову патрульну службу. Міністр Аваков заявляє, хмельницька поліція відрізнятиметься від інших. Лише за перші півдня роботи хмельницького пункту прийому заяв бажання служити у новій поліції виявило кількасот претендентів. Поліція прямує Україною. 26 грудня минулого року у Хмельницькому стартувала нова патрульна поліція. Тоді на вулиці міста вийшли понад 2,5 сотні полісменів. Нині вони відзначають першу річницю роботи. На рік часу це дійсно, коли можна підвести певні підсумки. Я можу сказати, що багато заходів, спільних акцій, які ми розпочали, вони дали результат той, який ми очікували. Разом з тим, багато заходів, які ми розпочали спільно, ті, які стосуються, наприклад, стихійної торгівлі, вони не дали тих заходів, яких ми очікували. Це означає, що треба посилити і співпрацю, посилити ті заходи, які ми проводимо, тому що насправді є ще дуже-дуже багато над чим працювати. Відповідно, кажуть тутешні посадовці, патрульним, так би мовити, потрібно нарощувати м'язи. Зі своєї сторони обіцяють усіляко сприяти. В цьому році ми 78 тисяч гривень виділили на матеріально-технічне забезпечення, відреєстратори, аптечки, карти пам'яті для відреєстраторів і готові далі в межах програми і наступного року допомагати. Тому що ми переконані, що наше спільне завдання – місто зробити безпечнішим і комфортнішим. Комфорт та безпека міста – те, над чим щодня ось уже рік працюють поліцейські. За рік, каже головний патрульний, сталося чимало – як зі знаком плюс, так і з мінусом. Та попри все, додає, своїми працівниками та їх роботою задоволений. Пишаюсь тим, що люди, патрульні поліцейські, в першу чергу, вони, в принципі, такі, як прийшли рік тому на службу, такі вони і залишились в тому плані, що з таким же натхненням виконують ці завдання, готові рятувати людям життя. Пишаюсь тим, що здобули досвід за цей рік, здобули знання нові. Та разом з тим, каже головний патрульний, працювати є над чим. Одночасно можна сказати, що і підтягувати треба теж те саме законодавство, наші знання, бо і законодавство постійно змінюється, і правопорушники вдосконалюються. Тому нам теж треба постійно розвиватись. Як підсумок, хмельницькі патрульні відзначили першу річницю роботи. Гучних святкувань правоохоронці не влаштовували, натомість відзначили кращих працівників патрульної поліції. Дуже приємно, коли тебе цінують і твою роботу відзначають, але все ж таки хочу ще раз наголосити на тому, що кожен працівник поліції виконує свої обов'язки на відміну і по максимуму старається працювати. Спочатку, звичайно, було хвилювання, страх, а зараз я переконана в тому, що ми все ж таки на правильному шляху, правильно діємо і працюємо дійсно на благо суспільства. За рік, кажуть патрульні, бажання працювати не зникло, натомість посилилося. Як і тоді, вони прагнуть позитивних змін та на благо громади готові ці зміни реалізовувати. Тетяна Кукуріка, Олександр Галян, новини телеканал ТВ7+.